Доброго ранку. Сьогодні 23 травня. Хочу розказати трохи про наш огірок. Тут я вже пасанкував. Так як побіги йдуть великі, бачите, цей ще рядочок ні. Тут дуже багато. Його треба зробити отак, пасанковку зробити огірка. Тоді огірок по стеблу. Бачите? Це пасинковка. Побіги такими обриваємо, щоб вони не плилися далі. Огірок є. Виборка вже йде. Бачите, огірок висить. Огірочки вже є. Огірочки є. Так. А тут у нас, як ми бачимо, там вже теж ми пройшлися. А тут от така система. Бачите, не було поки часу. Але це нічого. Ми його зараз за час і закінчимо. О, як лізе. Тут я вам покажу. Тут йде центральне стебло. Центральне. А тут побіг іде цей. І ми повинні. А тут огірочки. Я же це вже давно треба було. Но як поля багато, нема. Людей не наймаємо, самі робимо. Отак ми отакі побіги вибираємо. Отакі побіги з цвіточками, з огірочками ми їх викидаємо. І з самого початку аж до верху. Тільки по одному стеблу. По стеблу має бути отак. Як ми бачимо, отакі. Отак воно. О, бачите, отут два, отут два. О, це по стеблу має йти. А остальні оті побіги, бачите, теж йде. О. Тоді ми молоденькі лучі йдуть руками, ну потім я обріжу. Так, це я просто хотів показати і до кінця. А вверху, вверху ми просто обираємо м'ягесеньке, бачите, і воно викидається. Підв'язувати ще треба буде до кінця, воно падає, трошки вітер буває по шпалері на низ сувається. От там, бачите, вчора листя впустилося донизу, вечором ми закінчили. І огірок вже пішов. Огірочок пішов. Вже бачите, почти на рівні зі мною. А зато буде він плодоносить. Оце по цьому буде давати він урожай. Урожай буде давати, бачите, аж до кінця. І буде плестися аж до гори, до гори, до гори. І потім можна пускати його на низ. І ще впускати. Такі огірки у нас є. З тої сторони я вам розказував, що є кабачок. Кабачок. Кабачок у нас вже, бачите, є. Кабачки вже у нас є теж. Сьогодні будемо виривати. Я ще помідори посадив. Тут у нас огірки треба буде виривати. Огірок, бачите, огірочки треба буде зривати їх вже, бо до вечора будуть дуже великі. Це наша плантація таких огірочків. Возьму на базари, за що й по ось, помідори, ви бачите. Бачите, помідори вже біліють. Теж треба пасанкувати. Ну, вони кущові, на полі їх почти ніхто не пасинкує. Рішив я так перший раз. Буду трохи мельче, але нічого. Піде. Це два сорти у мене тут помідорів є. Взагалі великі, бачите. Огірок і помідор здоровий. Тут теж є. Бачите, це другий сорт. Бачите, помідори. Це 23 травня. Підкормка під в капельницю, карбоміту, фосфор кілограм на кілометр того капельки даю, 5 кілограмів я даю карбоміту, раз в 10 днів я підливаю, небагато щоб було,
Так якщо в мене не одна теплиця, а по теплицях якраз мене вистачає. Отакий варіант. По листу я даю плантафол. Скоріше для цвіт, щоб був. Потім для росту 20-20-20. Росту плода. Поки немає ніяких профілактику проходив по болезню. І по комашках поки немає. О. Це помідорчик. Бачите, такий знайшов помідор. Вам покажу. Бачите, вже зажигати буде скоро. На цьому все. Будьте здорові. Покажу її далі. Оце займаємося. І вона у нас не одна. Самі жінкою робимо. Будьте здорові. Ставте лайки.